Читачу мій, ти світу не люби, і не люби того, що є у світі. Добра нема, не буде і не було. Поправлять світом сатана і зло. Рівненський перекладач і поет Василь Ляшчук може процитувати на пам'ять усі 154 власноруч перекладені сонети Вільяма Шекспіра. Друком вони вийшли у 2013 році. Ця збірка білінгва, тобто містить оригінали англійською, переклади пана Василя українською. Богу дякую за свою майже феноменальну пам'ять і за цей хист, який обдарував мене Господь Бог. Я не кажу, що в мене талант. До таланту ще далеко, я не вважаю себе талановитим. Саме за цю книгу перекладач отримав обласну щорічну літературну премію «Світочів». Василь Ляшчук народився незрячим на праве око, а ліве бачило лише на 3%. У 40 років втратив рештки зору. А для того, щоб побачити, як тріпоче листочок на вітрі, то треба було мені взяти гілочку і майже так, недалеко біля ока. Зорі я не бачив, але в віршах згадував про зорі, бо хотілося, знаєте, рівнятися до тих, хто повністю бачить. Сонети Шекспіра пан Василь перекладав упродовж усього життя, збірку видав за власний кошт. Видно з його сонетів, що він наприкінці свого життя був незрячим. Він часто згадує про сліпоту. Розумієте? А хто краще поспівчуває незрячому, більше, ніж незрячий? Літературою захопився ще у юнацтві. Зараз у своєму доробку налічує 11 книг і власних поезій, і перекладів. Одна із них – «Запахла нехворощ ім'ята», що вийшла шрифтом Брайля. Один з моїх перших перекладів з англійської зроблений ще в 8-річній школі. Тільки не пам'ятаю точно, чи в 5-му, чи в 7-му класі. Вірш був у підручнику. От Едіт Сегал написала «Бріджіс», «Мости». Це американська поетеса. Один з моїх перших віршів «Зови мене горне» був надрукований, коли мені було всього-навсього 15 років. Митець знає англійську, німецьку, есперанто, церковнослов'янську мови. Зараз Василю Ляшчуку 71 рік. Він на пенсії. За життя працював переважно педагогом та у літературній сфері. Звичайно, хотілося б оставити якийсь слід на землі, бо є дуже багато такого, що ще поки що не видано. Я без книг жити не можу. Ви ж бачите, в мене комп'ютера нема, але стоять, дивіться, один бабінник, другий. В мене касетники на касетах, на бабінах, а тепер ще й на дисках, на флешках. Художню літературу читаю, беру в бібліотеці і шрифтом Брайля. Без книг я не уявляю жодного свого дня, навіть однієї години. Я люблю знайомитися з новими творами, і новими, і класичними, які вже дуже давно відомі. В його мріях видати увесь свій доробок, та перед цим хотів би, щоб хтось допоміг йому принаймні під усне диктування набрати поетичні тексти. Я буду жити тьмі наперекір. Анастасія Бачук, Артур Журов. Новини на Суспільному.